145 на 95 для вас это высокий артерийный тиск. Давайте мы послухаемся. Лікарем агульної практики у Гаврилівській урочебній амбулаторії Володимир Потапкін працює уже 21 год. За гэты час доктор поспіл зарекомендувати себе як професіонал і заслужити довір не тільки у жыхароў Гаврилівщини, але й ближайших вёсак. Ми працюємо на першому узровні медичної допомоги, і тут головне – бути своїм серед своїх пацієнтів. В принципі, це найголовніше – чалавечність. Штат у Гаврилівській медичній амбулаторії невеликий, усього 11 співпрацовників. Але, як запевнюють пацієнти, це ніяк не впливає на якісне медицинське обслуговування. Кілька спеціалістів компенсує майстерство і досвідченість кожного. Немаловажну роль у праці грає і з'єднаність колективу. Ми прийшли в Гаврилівську амбулаторію працювати всі після училища. І зараз ми вже працюємо більше 27 років в колективі. Мы все дружим, мы все заботимся друг о друге, мы всегда переживаем, если у кого-то что-то плохо, всегда поддерживаем один одного. Сьогодні під наглядом супрацовника урочебної амбулаторії знаходиться каля 1000 пацієнтів. Кількість навідування у день залежить від пари года. Часом лічба доходить і до 60. Агульна практика – це не спеціалізована, вузькоспеціалізована ніякая професія посада, а вона говорить о тим, що я у всіх сферах уздіяння, яка з боку ахову здоров'я проводиться на цій території. Це і епізначення. Об'єкти, які треба глядіти, той самий магазин і так далі, школа. Пахатнє обслуговування вельми-вельми тут велике. І лабораторія туди їде, коли треба фізіотерапевт їде, коли потрібно з інструментарієм їде стоматолог туди, ну і кажучи мені або медсестри і фельдшера. Для того, щоб оказати населенству якісну і своєчасову допомогу, у амбулаторії є усе необхідне. Невеликий одноповерховий будинок містить у себе назіральний, перев'язочний, стерилізаційний, прищепочний, процедурний і фельдшерський кабінети. Окрім того, тут функціонує власна лабораторія, фізіотерапевтичні і стоматологічні кабінети, а так само зона стаціонар на два ложки. Є тут і аптечний кіоск. Робота по поліпшенню якості медицинського обслуговування тут проводиться велика. Усі жихари охоплені диспансерним наглядом з виконанням повного об'єму обслідування. Активна робота проводиться і по профілактиці стоматологічних захворювань. У амбулаторії активно використовується комп'ютерна програма, автоматизована інформаційна система урач агульної практики. Укореняються нові методи діагностики і лічення. По виніках праці за минулий год показчики агульної смяротності і смяротності населення у працездольному зрості були признані самими низькими серед сільських лічебно-профілактичних установ. Коефіцієнт комплексної оцінки діяльності установи склав криху більш за 1 бал, дякуючи чому колектив Гаврилівської урочебної амбулаторії був признаний лепшим серед установ охови здоров'я району, серед амбулаторно-поліклінічних установ.